Нарешті тисячу голосів отримала петиція до Хмельницької обласної ради. Будівництво лікувально діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні перше звернення до обласних обранців, яке взагалі назбирало необхідну для розгляду кількість голосів. Один із її авторів, депутат обласної ради Віталій Улуйко, каже, лише озвучили проблему і лікарів, і їхніх маленьких пацієнтів. Область Хмельницька єдина область, яка не має повноцінної сучасної. Обласної дитячої лікарні за 14 днів найбайдужі хмельничани з усіх 26 районів і міст обласного значення Хмельницької області віддали більше тисячі голосів. Для лікарні ще 2013-го розробили проект. Нині на його реалізацію потрібно чимало коштів. На ці цілі потрібно близько 98 мільйонів гривень, але це вже із сучасним обладнанням, і будівельна частина і. Обладнання. Я думаю, до цього долучиться не лише обласний бюджет. В цьому повинні бути зацікавлені і територіальні громади, об'єднані територіальні громади, райони, міста нашої області. Я думаю, що в цьому році будівництво розпочнеться. Нині лікування дітей із області фактично взяла на себе міська лікарня, стверджують автори петиції. Бо нинішня обласна лікарня ані приміщенням, ані обладнанням не може забезпечити якісне лікування маленьким пацієнтам. Цей корпус має розміститися поруч із обласною дитячою лікарнею. Земельна ділянка там є. Корпус на 110 ліжок. Це сімиповерхова сучасна будівля уже за євростандартами. Там передбачено розмістити найсучасніше діагностичне обладнання на суму до 50 мільйонів гривнів. Тепер рішення за обласними депутатами на наступній сесії вони мають визначитися бути чи не бути сучасній обласній лікарні для дітей. Наталка Бахамент Ігор Павлюк, новини телеканал Ті 7+.